Хмельницька дитячо-юнацька команда із 35-ї загальноосвітньої середньої школи міста Чернігова до перемоги у цьому турнірі. Зараз дивися, яка атака, майже у трьох йду Фільдіна, чому він все-таки віддає і забиває він. Я думав, що він віддасть, тому що все ж таки вони виходили у більшості, виходили фактично 3-1, і зараз Фільдій, показали, що Крімчанин має забити другий м'яч. Однак забуває Кільдій другий м'яч, забуває у нас Гуляк другий м'яч. І тепер для рівності, можливо, залишилось, щоб забив Крімчанин другий м'яч. Однак чомусь мені хочеться, щоб більше забила один м'яч у Бражі. А я б сказав би, що однозначно цей м'яч із шести забитих у фіналі найкращий.